Київський район найкомфортніший для сімей з дітьми. Тут зручна транспортна розв'язка, вихід до моря та велика кількість навчальних закладів. Лише за 3 роки ми відремонтували десятки дитячих садків та шкіл. Зокрема, ось цю, 81-шу, та що на Фонтанській дорозі 26. Для нас важливий не тільки гарний фасад, але ось цей насправді вражає. Головне – дати дітям можливість розвиватися. Саме тому біля шкіл ми будуємо нові стадіони. Цього року ми також закінчили капітальний ремонт в дитячому садочку номер 278. Подивіться, як всередині стало гарно та затишно. Місця вистачить усім, адже і надалі в Київському районі з'являтимуться дитячі садочки та школи.